Ви завітали на канал Максмен Техноблог і сьогодні буде відео на тему розмитнення посилки із США. А якщо більш точніше, то розмитнення посилки через Міст Експрес, тобто Росан В цьому відео я покажу інструкцію, як не треба робити тобто свої помилки при оформленні посилки із США. І так, сразу показую. Посилка була на таможні. Таможня у Міст експреса, у сервіса міст. Таможня називається Росан. Цю посилку я заказував літаком. В взагалі, літаком посилки, отут я знімав відео про навушники Logitech. Літаком посилки приходять примерно за 8-10 днів. А ця посилка теж була заказана літаком, але вона попала на розтаможку. І вона з моменту відправлення до моменту отримання пройшла. 24 дні. Те, що я заказував літаком раді того, щоб посилку отримати швидко, ніякого сенсу немає, тому що морем посилки йдуть плюс-мінус один місяць, плюс розмитнення 2 тижні. А якщо більш точніше, то навіть 16 днів посилка знаходилася на таможні Росан, і якби просто лежала поки дядя на таможні, свої зволи подивитись і. Провірити мою інформацію, яку я надавав. Е, з таможні посилка приходить з отаким от блістером, Тобто в такому пакеті і з такою от жовтою пломбою. Тому хто буде попадати на розтаможку, не пугайтесь, нічого страшного в цьому немає. Це нормально. Буде наклейка Росан Тобто, що посилка попадала на митницю. Цю плівку наклеєно при митному контролі. Просимо перевірити вміст посилки. Також знімаю відео якби і для себе, напевно, щоб убідитися, що нічого там лишнього немає. І нічого не пропало, і всі мої комплектуючі на місці. І стандартна наклейка міст. Тобто Росан Russin Е, Відкриваємо. Мені цікаво одне, чи буде тут внутрі знаходитись? інвойс лист з самого сайту Ньюак, я заказував цю посилку на Ньюек, і мені цікаво, там був інвойс-лист чи не було. Тому що якщо був інвойс-лист, то я не розумію, чому я повинен предоставляти якусь допомільну інформацію про вміст посилки. Якщо таможенник скриває і бачить там інвойс, то напевно не треба клієнта безпокоїть і стоя довіряти інвойсу. І от час подивимося. В общем, Посилки. В чому моя помилка? Зразу давайте обговоримо. Моя помилка в тому, що ізначально це материнська плата, яка вже перевишає таможний ліміт, якщо більш точно це материнська плата. Модель Asus ROG Strix Z690F Gaming Wi-Fi. На ньюегі вона коштує 269 доларів. Оп! Тобто давайте нагадаю, хто не знає, хто перший раз побачив. таможенний ліміт в Україні становить 150 євро. По курсу переводите це плюс-мінус 160-170 доларів. І якщо ваша посилка перевищує цей ліміт, то ви зобов'язані сплатити таможенний ліміт. Точніше, не ліміт, а таможенний налог. Ця посилка ізначально привишає уже таможений ліміт 150 Євро. І плюс я зробив два закази на Nueg, но NuEG чомусь їх об'єдинив і положив мені іще Слідуючий заказ: це Samsung SSD 980 на 1 терабайт. Я його купував також по хорошій ціні, по скидки 3.4. Ошибка в тому, що цей SSD знаходився разом. З цією материнською платою. І якби для тих, хто ще не зрозумів нюанс, таможний ліміт рахується на посилку, на цілу посилку. В посилці у вас може бути багато товарів, але якщо в посилки знаходиться. Материнська плата на 260 доларів і плюс SSD-диск коштує 62 долара. То таможеней ліміт рахується не від найбільшої посилки, а таможене ліміт рахується від загальної стоїмості цієї посилки. Тобто материнка 269 плюс SSD 63 і того 333 долара. І таможенний ліміт уже ми рахуємо з суми 333 долари. І тому. Моя рекомендація не треба заказувати несколько товарів, якщо один із товарів Уже ізначально привишає таможений ліміт. І така от інформаційна вставка. Е, да, В коробці інвойсу немає, є тільки воздух із США. Е, комусь це не дуже хорошо, що немає інвойсу, комусь це навпаки. Удобно, в моєму випадку неудобно, тому що я повинен був передоставляти всю цю інформацію заново. Ну, я не знав, що в цій посилці знаходиться і SSD-диск, і я перший раз передоставив тільки інформацію про материнську плату. А потім таможник на свій розсуд посчитав стоїмості SSD-диска плюс-мінус по цінам в Україні і нарахував перший раз мені невірно таможений налог. Але я спочатку не зрозумів, чому він не такий, який повинен бути, і запитав уточнення інформації. Після того, як мені інформацію уточнили, що в посилки знаходиться і материнка, і SSD-диск, я також предоставив квітанцію із Монобанка плюс скріншоти із сайта UEG. І потім другий раз мені порахували таможений налог вірно. Тобто, по моїм цінам. Ось так от. Коробки від SSD-диска та від материнської плати не вскривались, ніхто туди не залазив нічого. Ну, тобто, зовнішній вигляд не як не поврежден. Пломби на місці. Оп. Бачите, пломба на місці. Все добре. Тобто, Має зовнішній вигляд на 5 із 5. Ну, це таке вступлення, а далі давайте вже перейдемо до інструкції. І я покажу, як правильно зробити і оплатити таможені нарахування. Поїхали! Почнемо по порядку. Купував я ці товари на сайті NewEgg. NewEgg – це сайт в США, магазин техніки, звідси я заказував вже не один товар, тому цьому сайту я довіряю. Заказав я два товари материнську плату. Asus, вона коштувала 269.99 і SSD диск Samsung 980. Його ціна 62.99. Ці два товари сайт NewEgg мені об'єднив в одну посилку. І для мене це було неочікувано, тому майте на увазі, якщо ви робите декілька заказів з різницею в 1-2 дні, то сайт NewEgg може ці посилки об'єднати. Після цього, коли NuEX сформував мою посилку, він відправив її на склад MyMist в США, склад Делавере. Більш детально про те, як купувати товар із США в Україну через сервіс MyMist, я розказував ось у цьому відео. Для тих, хто вперше зайшов на мій канал, рекомендую обов'язково подивитись це відео. Там повна інструкція від А до Я, що куди нажимати і як все правильно оформлювати. Повертаємося до Ростамошки. В общем, посилка прийшла на склад MyMist в США. Далі зі складу MyMist я оформив, оплатив і відправив цю посилку в Україну. Посилка з Нью-Джерсі була відправлена 28 лютого і прийшла в Україну 4 березня. І з цього моменту починається саме цікаве. Я не буду довго затягувати, як це робила Міст Експрес. І давайте зразу перейдемо до діла. В общем, на даний момент у Міст Експреса є два мобільні застосунки. Це застосунок Міст, який на скріншоті зліва, і застосунок MyMist. Чому я це все показую? Смисл в тому, що коли ваша посилка затримана на митниці, то по правильному вам на ваш мобільний телефон або у Viber приходить повідомлення про те, що ваша посилка затримана, і в цьому смс у вас повинна бути інформація, куди дзвонити, куди писати, для того, щоб зв'язатись і уточнити інформацію по вашій посилці, яка затримана. Мені в цей раз. І до цього ніяких смс. На телефон і у Viber не приходило. І я сам просто поліз і почав шукати. Я поняв, що моя посилка вже затримана. І я пішов у застосунок MyMist. Там нічого і ніякого повідомлення про те, що моя посилка затримана, я не знайшов. І після цього я пішов у застосунок Пошта. І там я нажав на дзвіночок справа зверху, і там був статус. Що моя посилка затримана митницею і номер телефона, куди мені дзвонити і узнавати інформацію. В цьому повідомленні була ще ссилка, по якій треба перейти, і у вас відкривається ось така сторінка. Це сторінка від Росан, тобто митниці, і тут я повинен надати інформацію про свою посилку, тобто скріншоти та чеки покупки з банку. В даний момент я оплачував через Монобанк. Я заходжу в Монобанк, нажимаю на свій заказ, на свою оплату, дістаю квітанцію в PDF-форматі. І цю квітанцію я додаю на цю сторінку. Нажимаю на кнопку скрепки і прикріпляю сюди PDF-квітанцію. Потім нажимаю нижче на другу скрепку і додаю сюди скріншоти мого заказу. І все, пишеш адекватну інформацію, що я придбав товар Samsung SSD. 980 на 1 ТБ по такій то ціні. Також в моїй посилці знаходиться товар, материнська плата, яку я купив по такій то ціні. І нажимаєш відправити. І після цього ти чекаєш 7 днів. У таможеніка є 7-10 днів. На те, щоб обробити цю інформацію. І отак я чекав перший раз 7 днів, тому що там була тільки інформація про материнську плату. Потім мене повідомили, що в цій посилці є ще і Samsung Диск. І я ще раз надав інформацію про Samsung Диск. І того я чекав 7 днів плюс 7 днів і ще плюс 4 дні. В обшій сложності на таможні моя посилка пролежала 18 днів. І мене, якщо чесно, це чуть-чуть засмучило. І в общем, після того, як вашу інформацію опрацюють, вам також у додаток Міст пошта та на емейл, от уже коли оплачувати, то на емейл мені вже прийшло повідомлення про суму, яку мені треба платити. А до цього моменту нічого не приходило. І в общем, після того, як вам виставлять суму на оплату, вам приходять ось такі от реквізити на оплату. І таке от невелике попередження для тих, хто хоче займатися фотошопом і владіє навиками рисування, так сказати, то майте на увазі, що є отакий от, от сайт: check.go.ua. На цьому державному сайті, підкреслюю державному сайті, можна перевірити всю інформацію про вашу покупку. І якщо у вас на вашій квітанції, яку ви предоставили, намальована підкреслюю. Намальована ціна, ну, хай наприклад 170 доларів, да? А по факту цей сайт видасть, що там квітанція на 250 доларів, то майте на увазі, що за підробку документів є уголовна відповідальність. Тому подумайте над цією інформацією. Перед тим, як оплачувати ці реквізити, я залишу номера таможні. Краще позвонити, уточнити. І після того, як вам підтвердять, що це дійсно ці реквізити, підскажуть, як правильно це сплатити. Після цього заходите в свій банк і оплачуєте. Оплата іде, переказ по Айбану. Ось так, от, як на скріншоті. І на цьому етапі все. Після цього ви чекаєте 2-4 дні, але насправді це 1-2 дні. І вашу посилку випускають з таможні, і вона вже їде прямує до вас на ваше відділення. І в кінці відео давайте зробимо розрахунки, скільки це все мені вийшло. Цю посилку я замовляв авіадоставкою через міст. Ціна доставки коштувала 22,58 долара. Далі ціна самих товарів. SSD диск коштував 62,99 і материнська плата коштувала 269,99. І розтаможка цієї посилки коштувала 2034 гривні. І хтось може запитати, і яка вигода купляти такий дорогий товар із США і попадати на розтаможку, а я сразу відповідаю: дана материнська плата в Україні коштує плюс-мінус 16 тисяч гривень. І плюс ще SSD диск Samsung на 1 ТБ, який коштує в середньому 3300 гривень. І того 16 тисяч. Плюс 3300. Виходить фінальна ціна в Україні цих товарів 19300 гривень. А я придбав цей весь товар разом з розтаможкою за 14500. Дякую за перегляд. Якщо моє відео було корисним, поставте лайк, підтримайте мій канал, задавайте свої питання, якщо щось не зрозуміло. Буду радий допомогти. Говорю ще раз, підтримайте мій канал. Для мене зараз це дуже важливо.